Тим часом на Могилевщині розпочалася копка бульби. Принамсі у Бобруйськім, Городським, Кіровським і Шкловським районах. А так само у фермерських господарках регіона. У Могилевській області треба убрати 3,5 тисячі гектарів. І тепер тільки початок бульбяної уборочної. Виконано 7% від необхідного на раніцю 30 жнівня. Але уже тепер видовочно, що урожайність бульби добра. Амаль 400 центнерів з гектара. Под бульбой у фермерской господарцы Зайцевых, у агрогородку Махва, Могилевского района 1,5 гектаров. Все лето исполняется 30 годов, как семья Зайцевых выращивает бульбу до іншую городнину. И на отвечное белорусское питание, ці будем с бульбой, фермеры авторитетно отказывают свое рашучее так. Я бы хотела сказать, ну, как обычно, урожай неплохой, и в Белоруссии неплохой, и у нас неплохой. Не могут белорусы быть без бульбы. Белорусы всегда будут с бульбой. Напевно, ніводний сезон апошніми годами не обиходився без погодних катаклізмов. Беларусь – зона ризиковного землеробства і кліматичної зміни ситуацію тільки ускладняють. Фермери вучаться змагатися з засухами і спякотами, каб вирощувати достойні урожаї. А попит на добру і якісну бульбу тільки повялічується. Прибитки дають можливість набивати нову техніку, як гэты бульбоуборочний комбайн. У господарці йде уборка іншої городніни. Зайцеви робить натиск на свою цудовну п'ятерку. Бульба, капуста, бураки, морква і цибуля. Але усе ж таки перший радок у гэтым спісі займає бульба. У основним відомий голландський гатунок колумба, який заспіває у ранні терміни і добре заховується. Ви обратите внимание, що вона чистенькая. Здесь нету ни повреждений насекомыми, нету проволочника, нету болезней. Она чистая, красивая. Это колумба. Это колумба. Это наш конек. Это очень мне нравится сорт этот. В любом случае он всегда вырастет. Он никогда не подведет. Красивая бульба. Бульба з фермерських полів Махова відправляється у основним у крами Могилєва і частково у Російську Федерацію. Заявок з наближенням восінських нарихтовок становиться усе більше. Однак у господарці чекають усіх покупників, кому потрібна бульба та інша городніна. А урожай бульби сьогодні добрий. 2023 – відовочно бульбяний год. Ілона Іванова, Олександр Артем'єв. Новини регіону.